Вона відкрила двері і каже: «Вибачте, в нас така вийшла ситуація, ми Сашу вашу забули в тролейбусі». Я, ну, трошки розтірявся, може, з кимось. Каже: «Там пані Ніка, зараз його зустріне, це її помічниця». Я попросив, щоб вона зібрала його речі, сумку. Попросив, щоб вона мені скинула номер телефона своєї помічниці, і я направився на драмтеатр. Коли я під'їхав туди, стоїть пані Ніка, я відкрив, відчинив вікно, спросив, де моя дитина, вона каже: «Нема». Мало того, що його лишили в транспорті, він їхав із деліката на Казбеті аж на Аврору на Кінечну. Перший раз взагалі в тролейбусі і ще й сам. Дитина, яка погано розмовляє, яка не може сказати номер телефону мами, номер телефону, допустимо, цієї ж виховательки, яка нікого не знає. Він просто сидів, дивився там у віконечко. Добре, що була добра людина Вікторія, контролер на лінії,